Микола Княжицький, до вас як до людини, яка знається на інформаційних технологіях і вміє працювати з інформацією. От пан Бучин сказав про те, що була квола реакція Заходу, але я от особисто уважно стежив за реакцією з боку російських пропагандистів. Вони спочатку намагалися перекласти всю вину на Україну, і вони завжди це роблять в будь-якій ситуації. Ми там в них будемо винні у всьому. Але з іншого боку, вони паралельно після цієї трагедії чомусь дуже активно почали говорити про те, що треба зупинятися, миритися, там ту їхню топ-пропагандистку Маргариту Симонян, вже навіть їхні пропагандисти паралельні в телеграмах почали шельмувати. І ось сьогодні чергове інтерв'ю самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка, де знову це таке вже, я би не хотів, ми маємо до наших ворогів ставитись з повагою, але тим не менше якесь таке навіть скиглення про мир на будь-яких умовах. З чим ви це пов'язуєте? Ну і загалом ваші думки з приводу трагедії на Каховському ГЕС. По-перше, я хочу вам, може, трошки поопонувати, не маємо до них ставитися з повагою. Ми не повинні їх недооцінювати з точки зору тієї зброї, яку вони мають, і їхніх людиноненависницьких планів, але ставитися з повагою якось ні до Путіна, ні до Лукашенка ми точно не маємо. Загалом погоджуюся з тим, що ви кажете, і з аналізом, який ви надаєте. Ви знаєте, я сьогодні прочитав дві статті цікавих. Одна була Тімоті Снайдера, про те, як подавати цю трагедію. І другий був дуже хороший текст на Фейсбуці у Євгена Бистрицького про так звану кляту симетрію. Бо мені здається, що не лише ми дуже часто хибимо, а світ теж дуже часто хибить. І ми повинні світ в тому числі ставити на місце. Тому що саме українці зараз боронять цей світ від зла. І немає тут ніякої симетрії, як пише Бистрицький. Вибачте, Росія напала на Україну. Станція знаходилася на окупованій росіянами території. Завжди, за все, що відбувається на цих територіях, відповідно до всіх міжнародних конвенцій, включно з Женевською, несе окупант. Повну відповідальність за все, що там відбувається. Не може бути іншого відповідального за те, що там відбувається. Подивимося, хто страждає і гине. Страждають і гинуть українці. І на правому березі. І це жах, коли ми бачимо і читаємо в соціальних мережах, там жінка з двома дітьми загинула на очах в іншої пенсіонерки. Коли це читаєш, це просто катастрофа якась. Але на лівому березі багато лишилося людей, які не змогли евакуюватися, які теж українці. І які теж гинуть. Так, я трошки запізнився, але чув тут під дверима, як ви розповідали про Сальдо, який казав, що нічого не відбувається. Розумієте, в них Чорнобиль вибухнув, а вони казали тоді, що нічого не відбувається. Вони інакше не вміють. Вони вміють лише обдурювати і закривати очі на очевидне. І саме це було однією з причин розвалу Радянського Союзу і, мабуть, стане однією з причин розвалу Росії в майбутньому, тому що така система вижити не може. Ми повинні чітко собі сказати, що є агресор і є, на жаль, жертви. Жертви – це українські громадяни, які є жертвами цієї агресивної, геноцидної, екоцидної, людиноненависницької політики Росії. Відповідальність лежить лише на Росії. Захід має це розуміти. Наші дипломати, наші служби, які відповідають за нашу інформаційну політику, мають це доносити. Це є їхня відповідальність, наша теж. Тобто мені соромно за світ. Я вважаю, що, очевидно, наші люди, які займаються інформаційною політикою, не допрацювали, але мені дуже соромно за міжнародні інституції, за світ, за міжнародних журналістів, які ставлять на один рівень агресора, вбивцю, негідника, який це контролює, і країну, яка захищає свою незалежність, захищає цілу Європу і цілий світ від авторитаризму і нападів, і жорстокості, і вбивств. І каже, давайте послухаємо дві точки зору. Які дві точки зору? Ворог має бути знищений, ворог винесе відповідальність за життя українців. Тому ми, як українці, ви, як українські журналісти, ті люди, які в нас відповідають за інформацію, яку ми даємо в світ, мають зробити все, щоб це донести до цілого світу, до тих, хто раптом почав там в чомусь сумніватися, думати, що це не їхня війна, що це їх завтра не торкнеться, що Росія не піде далі, і закривати очі на вбитих українців. Пане Княжицький, з вами давайте продовжимо бесіду в контексті майбутнього. Зокрема, в Вільнюсі на початку липня буде саміт НАТО. Ми всі його очікуємо. Зрештою, і ось ці останні події з точки зору підриву Каховської ГЕС, з точки зору того контрнаступу, успіху якого ми усі чекаємо. Як
рішучий світ може відреагувати, тому що ми розуміємо, що в самому НАТО є країни, які рішуче готові підтримувати нашу державу, зокрема Польща, в якій ви там також буваєте і спілкуєтеся з польськими політиками. Що ви чекаєте? Ну, дивіться, по-перше, я можу говорити про ті речі, про які я знаю, а не про ті речі, про які преса здогадується, чи хтось робить якісь прогнози. От ми тут обговорювали там щодо контрнаступу, він почався чи не почався, чи коли він почнеться. Ми цього не знаємо. Ми побачимо результат наших перемог, ми в це віримо, що ми знаємо, що нам Захід дуже активно допомагає, що країни НАТО нам активно допомагають, що зброю вони нам дають, що нам потрібно і більше. Але і президент говорив, що цього достатньо для контрнаступу, але треба ще більше. І інші там очільники України. Тобто ми теж знаємо, що ми хочемо звільнити всі наші території. Ми бачимо, що оці слова Лукашенка про, так би мовити, перемир'я, це перемир'я, яке нам категорично невигідне, тому що вони хочуть перегрупувати сили і просто зупинитися на тій лінії зіткнення, яка є, щоб потім взагалі остаточно знищити Україну. Очевидно, їм було би це вигідно. Їхні цілі, як мені здається, не змінилися, попри те, що в них всередині відбуваються різні процеси з Пригожинами, Кадировами і різним іншим бурлінням в політичному класі Російської Федерації. Що стосується НАТО, то теж цілком очевидно, що суспільства цих країн нас підтримують. Я от сьогодні буквально писав про це. 70%, 60% в демократичних країнах підтримують Україну. І в Сполучених Штатах Америки, і в Польщі. І це дуже цікаво це спостерігати. Бо навіть коли ми бачимо, що серед демократів, серед республіканців цей показник значно нижчий, там 40%. Це не означає, що ці люди, які голосують за республіканську партію, не підтримують Україну. Це означає, що вони просто не погоджуються з Байденом чи критикують Байдена. В нас теж внутрішня політика дуже часто впливає на наші оцінки тих чи інших ситуацій, так само, як і в кожній іншій країні. Або поляки. Поляків ми критикуємо за те, що вони, з моєї точки зору, абсолютно несправедливо блокують дороги, говорячи те, що, наприклад, українське зерно стає конкурентом польському зерну, але саме польське суспільство вважає, що вона в цьому не українців, а їхнього уряду, який проводить неправильну політику. Українців нас ніхто не звинувачує. Тому нам дуже важливо, щоб суспільство країн нас підтримувало. Якщо нас будуть підтримувати, єдиний спосіб нам зберегти нашу незалежність, це, очевидно, стати членами НАТО, а до того без ПДЧ, так як це було зі Швецією і з Фінляндією, отримати захист від НАТО. І, очевидно, ми повинні цього прагнути. Я вірю, що це буде, бо інакше нам буде надзвичайно складно перемогти. Чи буде це вже зараз в Вільнюсі, я не знаю. Бо багато спостерігачів говорить про те, що рішучіші кроки будуть в Сполучених Штатах Америки перед виборами, бо наступний саміт НАТО буде проходити в Вашингтоні, якраз перед тим, як в Сполучених Штатах будуть вибори. Нам би хотілося, щоб це сталося швидше, тому що це життя українців, які є такими самими європейцями. Ми чудово розуміємо, що ми на першому фронті боротьби авторитарної держави, яка хоче знищити демократію, на першому фронті боротьби проти агресора, який хоче йти далі. Ми їх зупиняємо, і ми не повинні бути жертвою. Світ має це розуміти, вони мають стати разом з нами. Вірю, що це відбудеться. Як швидко, не знаю. Трошки може доповнити Олега Михайловича, а в дечому не погодитися. Я не думаю, що вони нам якісь списки зараз мають давати. Ми вже кандидати в члени в ЄС. Ми фактично майже виконали всі наші вимоги до безпосередньо самого членства. Там в НАТО завжди були деякі пункти, які стосувалися демократизації і стану армії. Наша армія найсильніша в Європі вже. Як казали, що Росія має другу армію в Європі на території України. При тому в НАТО є Туреччина, яка точно не настільки демократична. Наше членство в НАТО – це питання нашого виживання і існування, а найголовніше – їхнього виживання і існування. Тому що росіян це не зупинить. І вони мають просто відчути ми вже все виконали. Нам вже ніякі списки давати не треба. Просто наша справа, в чому я погоджуюсь, що, очевидно, справа нашої дипломатії, але не лише дипломатія, так само тих людей, які в нас за інформаційну політику відповідають, так само, як людей, які відповідають за роботу засобів масової інформації в європейських країнах, Сполучених Штатах, наших союзників, нашого уряду, до них це донести і показати безвідповідальність, і показати, як ви абсолютно вірно сказали, що насправді там відбувалося, і що Росія за це відповідає. Тобто ми маємо, на жаль, як мені здається, певну, щиро кажу, безвідповідальність як нашого уряду, так і урядів наших союзників, яка по-різному проявляється. І маємо, звичайно, це припинити.